200 мобільних телефонів у 4 валізах. В Одеському аеропорту затримали чоловіка, який намагався нелегально ввести в Україну 200 нових айфонів. Чоловік повертався з Об'єднаних Арабських Еміратів. Для проходження контролю обрав зелений коридор та умисно хотів уникнути митних платежів. Українські прикордонники повідомляють, що чоловік поводив себе досить агресивно та хотів якомога швидше пройти перевірку, при цьому не показуючи багаж. Під час перевірки 4 валіз правоохоронці виявили 204 айфони останньої моделі. Всі гаджети вилучили. Загальна їхня вартість становить понад 7 мільйонів гривень. Крім того, порушника притягнуто до адміністративної відповідальності за відмову дотримання правил перевірки митного контролю.